головною подією минулого тижня стало відкриття Всеукраїнського дитячого театрального фестивалю «Імпреза над Латорицею», який проходить у нашому місті вже третій рік поспіль. Стартував фестиваль 12 квітня показом вистав. І вже у суботу о 16-й годині на центральній площі міста відбулось урочисте відкриття, де пройшлася урочиста хода за участі учасників, а їх біля 25 колективів із різних регіонів України. А також відбулись на площі святкові різні заходи. Минулого тижня також відбулась зустріч із керівниками хореографічних колективів та студій міста Мукачева, під час якої було обговорено проведення 12 травня о 14-й годині масштабного танцювального концерту під назвою «Мукачево Open Dance Day». Окрім того, 10 квітня шанувальники мистецтва мали можливість насолодитись фортепіанною музикою дитячій школі мистецтв номер 1, де відбувся сольний концерт вихованця даного закладу, стипендіата Мукачевської міської ради Олександра Лучкова. Також у міській бібліотеці відбулась зустріч з нагоди ювілея відомого публіциста, письменника Віктора Дворніченко, який, до речі, минулоріч став лауреатом премії імені Олександра Духновича. Ну і сьогодні в понеділок о 15-й годині відбудеться зустріч з членами комісії по присудженню премії імені Юрія Мейгеша.